Чи погоджуєтесь ви з тим, що незамінних людей не буває? Чи траплялось вам в житті, можливо, когось заміняти десь на роботі, в самоврядуванні, ще в чомусь? На роботі можна замінити, а якщо це трапляється, ну, людина з твого життя, то не можна рідних. Рідних не заміниш, а якщо це по роботі, то можна знайти добре кваліфіковану людину і все. Залежить від того, наскільки людина професіональна і компетентна там в області, в якій її хочуть замінити. Тому що, ну, чим більш компетентна людина, тим більша її ціна і тим менше її, якби, можна знайти якогось підходящого кандидата на її місце. Постійно заміняли, але є друзі, які вже все життя зі мною, їх небагато, їх я не хочу заміняти, але думаю, що навіть вони... Ніколи не заміниш свою родину, це те, що назавжди треба цінувати. А все інше, люди, вони змінюються в житті, і не треба цього боятися, треба вміти відпускати. В житті бувало таке, що з кимось прощаєшся і зустрічаєш когось нового, в плані друзів, наприклад. Змінюєш місто життя чи країну і зустрічаєш нову компанію. Так змінюється і вже менше часу на тих, хто був у минулому. Ніколи не з ким не прощались, так, вам до побачення, вам... А ви в мене тепер нові друзі? Ні. Але воно якось так само трапляється, і не треба цього боятися. Треба бути радим завжди новому. Я думаю, що незамінні люди – це саме батьки. Їх замінити ніколи не можна. Бо в будь-якій ситуації вони завжди, як би там не сталося, вони підтримують. А за оточуючих, ну, я не знаю. Все залежить від самих людей. Як вони ставляться до вас? Якщо вони ставляться несерйозно, то тоді треба думати над цими людьми і як з ними далі якось фільтрувати їх. Є, звісно, люди, що да, їх важко замінити, але в житті всяке буває. Все проходить і мені здається, що можна. Можна замінити. Да.